28 жовтня у Кременчуці, як і в багатьох ключових містах України, відбулася акція в підтримку українських військових. Мешканці міста вийшли до площі Перемоги з плакатами «Гроші на ЗСУ». Головна мета заходу – продовжити направляти кошти від Кременчука для наших захисників. Людей, що вийшли сьогодні на акцію, зрозуміти можна. Адже на фронті захищають Україну, їхні рідні та близькі. І нашим воїнам допомога потрібна в першу чергу. Але наразі уряд пропонує вилучити ПДФО з бюджетів громад. Втім, 17 жовтня Верховна Рада України не підтримала в другому читанні законопроєкт 137, за яким близько 65 мільярдів гривень на рік з бюджетів громад вилучається на користь Мінстратегпрому та Держспецзв'язку. І тому, щоб продовжувати допомагати ЗСУ, а також збільшити масштаб цієї підтримки, як того бажають люди, в першу чергу потрібно, щоб військове ПДФО залишилося у громадах. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.